Телеканал КРТ представляє. За 6 пленарних днів парламент розглянув 1500 правок до земельного закону і 4000 із 4000 запропонованих. Майже усі правки, на яких наполягали автори, були відхилені. От чи не здається вам, що правки, які от відхиляються, там все ж таки із 4000 там є нормальні правки, які подавали теж депутати не тільки від опозиційних партій, а й від правлячої партії, тобто «Слуга народу»? Більш того, ще в тих правках, які залишилися, більш ніж 3000 правок, там також є нормальні правки, які подавали депутати від партії «Слуга народу», від фракції «Слуга народу». Я хочу зазначити, що, ну так, щоб бути справедливим, да, то більшість справок, яких є до відповідного законопроєкту, вона стосується одного питання – чи проводити референдум перед тим, як запускати ринок землі. Загальний референдум не тільки стосується питання продажу землі на користь іноземців, а в тому числі взагалі відкриття ринку землі. Це більшість справок. Вона просто сформульована тим чи іншим чином, під іншим кутом, але суть їх зводиться до цього. Тому ради справедливості ми маємо визначити, що більшість справок, вони відхиляються як одна правка. Тобто Верховна Рада на сьогоднішній день не підтримує необхідності проведення референдуму перед відкриттям ринку землі. Більш того, моя думка з цього приводу можу зазначити, що я вважаю, що відбувся відповідний референдум щодо відкриття ринку землі, коли люди проголосували за президента пана Зеленського, за Верховну Раду, в більшості «Слуга народу». І в того суб'єкта, і в того суб'єкта в програмі було зазначено відкриття ринку землі, вільний продаж землі. Тому я вважаю, що відповідний референдум відбувся. І є закладений в відповідному законопроєкті єдиний референдум, який буде необхідний, якщо буде питання відкриття ринку землі для іноземців. Друге питання ваше яке? Я, в принципі, хочу зрозуміти, чому сам правки від партії «Слуга народу» не підтримуються. Щодо правок, дійсно, підтримана була лише одна правка з правок, які були надані, в тому числі і з боку депутатів фракції «Слуга народу». Чому це відбувається? З двох причин. Ну, по-перше, не всі правки є такими, що їх дійсно правильно підтримувати, скільки є, і глупі речі. Але є ті речі, які, це більшість, які вже були враховані комітетом при підготовці законопроєкту на друге читання. Тобто не підтримується правка, є більшість таких правок, які нормальні, в тому числі внаслідок того, що вони вже враховані в тексті, розумієте, і немає необхідності її підтримувати. Дякую, пане Максиме. От просіть, будь ласка, таке питання. От я так розумію, буде проведений референдум щодо продавати землю іноземцям чи ні, а не референдум щодо, все ж таки, треба взагалі продавати землю чи не потрібно продавати землю. З вашої точки зору, було б правильніше все ж таки зробити референдум взагалі по цьому питанню? І в чому сенс тоді? Якщо, наприклад, вони ставлять перед собою завдання швидко прийняти цей законопроект, то все одно вони будуть вимушені робити референдум щодо продавати землю іноземцям чи ні. Це була публічна обіцянка Зеленського. А якщо вони все одно будуть проводити референдум, чому не поставити питання щодо проведення референдуму в принципі по цьому питанню, щоб таким чином реально легалізувати ринок землі у рамках всієї України? Тому що ми розуміємо, що ми не можемо прогнозувати, що станеться тоді, чи не візьмуть люди зброю до рук, таке інше. Ну, давайте я, по-перше, якщо дозволите, прокоментую ті речі, які сказав шановний пан депутат. Я не погоджуюсь з тим, що, як він каже, Верховна Рада відхиляє. Та відхиляє одна конкретна фракція, це монобільшість, «Слуга народу». Вона не пропускає правки інших фракцій. Це очевидно. Можливо, більшість з них, як він каже, є технічними. Але парламент, він для того є парламент, щоб там розглядалися і дискутувалися проблемні питання. Є, наприклад, велике проблемне питання з тією землею, яка може відійти банкам у якості реалізації залогу. Так? Це питання майже не врегульоване в законопроєкті, який визначено. Тобто там є загальна норма, наприклад, така, що протягом 2 років банк
може володіти, а потім він має її реалізувати. Якщо він не реалізує, то ця земля має бути конфіскована і комусь передана. Але немає жодного механізму визначеного. Який механізм? Тобто це буде судове рішення. До судового рішення земля має повертатися державі. Якщо банк не повертає, скільки буде розглядатися, давайте подумаємо, в судах? Це може і 2, і 5 років бути. Хто буде звертатися з таким позовом до банку, якщо він не реалізує цю землю? Тобто банки, коли отримують цю землю, вони можуть фактично роками контролювати. Хто буде, більше того, цю землю обробляти, коли вона буде належати банку? Тобто багато цих питань невирішених. І не можна повністю не розглядати ті правки, які пропонують інші депутати. Стосовно референдуму. Референдум, як сказав мій колега, вони вважають, що він відбувся, коли суспільство підтримало і обрало цю політичну силу. Та, можливо. Але зараз ми бачимо, що суспільні настрої, які дають соціологи, що більше 70% людей, в них є питання до тієї земельної реформи, яку пропонують. Тобто, можливо, взагалі люди і не проти обігу землі, але люди хочуть чітко визначитися, щоб на землі, яка буде в вільному обігу, працювали і отримували її у власність ті люди, які її обробляють. Тобто не хтось, який буде сидіти в офісах, а та саме та людина, яка працює на цій землі. Щоб це були заможні фермерські господарства, так, як у Польщі, наприклад. То питання у цьому.